Про виконання плану роботи Білгородністровської РДА за тиждень, планування поточного, хід виконання бюджету району та планових показників. 8 жовтня у сесійній залі відбулася апаратна нарада за участю начальників управлінь, відділів, керівниками установ та організацій. Дійсно, попрацювали і ми в цьому році непогано, коли у нас темп просто бюджету 145% по району. Це, певно, що якщо не перше місце в області, так, то в трійці передових районів області. Також у нас перевиконання складає трошки більше мільйона, але ми ще побачимо, як воно дійсно буде виконуватися на кінець жовтня. Так? Да. Тому вважаю, що райдержадміністрація відпрацювала в цьому напрямку дуже добре. Присутні заслухали звіт про роботу відділу економічного розвитку і торгівлі за третій квартал. Щомісячно відділом економічного розвитку і торгівлі здійснюється моніторинг роздрібних цін на продукти харчування на територіях сільських рад. Проводиться робота з визначення переліку проєктів пропозицій у відповідних сферах, для реалізації яких можливе залучення іноземних інвестицій. На даний час розглядається можливість залучення інвестицій по Приморській сільській раді шляхом створення на території туристичного інформаційного центру. Разом з тим проводиться збір та аналіз інформації про основні причини, які впливають на рейтингові позиції району, визначаються шляхи щодо покращення зазначених показників. Дізналися про останні зміни у законодавстві. Зараз у районі проводиться інформаційна кампанія щодо заключення декларацій та договорів місцевого населення з центром первинної медико-санітарної допомоги. На сьогоднішній день понад 12 тисяч осіб виявили бажання обслуговуватися у даному закладі, повідомили на апаратній нараді. Та робота у цьому напрямку ще триває. А плануєте до кінця місяця? Ну, каждый день идет цифра какая-то, когда-то больше, когда-то меньше, поэтому я не могу сказать. Понимаете, первый... Хочу сказать, что на вас очень велика ответственность. Сегодня в городе, в районе работает единый центр, да, районный центр первичной медико-санитарной допомоги. И уже в розрізі наступного года по бюджету, да, вы знаете, что кошти будут идти за пацієнтом. Це я говорю не головному лікарю, це я говорю громаді. І сьогодні дуже важливо, щоб люди до кінця року заключили договори з лікарями. У нас в районі дуже гарні лікарі, дуже високі професіонали з великої літери. І тому я всіх закликаю працівників, закликаю громаду, закликаю мешканців нашого району і не тільки району, заключати договори з нашими лікарями. Тримають на контролі у РДА і не менш важливі питання щодо підготовки до опалювального сезону бюджетних установ, готовність до зимового періоду та ситуацію з сибірською виразкою. В Саратський район виїхали, зібрали, ну, була така, якби, прохання, був наказ відправити фахівців для того, щоб попрацювати на пунктах, для того, щоб попрацювати по вакцинації. Ну і разом з нами виїхали в другі райони, Тарутинський і Гарцицький. Тому робота на сьогоднішній день проводиться. Що стосується нашого району, Чистоводне, Дальничини, Володимирівка, Руська Івановка. У Руської Івановки останній випадок сибірської язви був у 1980 році. Ну, там зараз теж нас забезпечували вакциною не тільки на цей рік, а ще на 2 роки вперед. Закон набув чинності 2 жовтня 2018 року. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.